Вабана, народ, всім здоров. Навіть не знаю, з якими емоціями робити це відео. Ще зимою, до 24 числа, я планував зробити чергове відео російською мовою про квітковий рай під назвою Добропарк. Були ми там рівно рік назад, 11 травня. Ось дата на телефоні. Здавалось би, за цей час, а саме за рік, якісь емоції і враження уже вивітрились. Але це не так. Ну що ж, давайте почнемо з самого початку. Але тут так вийшло, що це якраз останнє відео, в якому я підсняв вхід, бо забув зняти його по приїзду. Черги в той день були неймовірні. Парковка просто суцільний жах. Але нам якимось чудом повезло припаркуватися прямо біля входу. Зайшовши на територію, я не знав просто, що робити. Мабуть, було б в сотні разів легше просто нацепити телефон на голову і ходити знімати. Бо я просто весь час ходив з витягнутою рукою з телефоном в режимі зйомки. Як бачите, ми якраз приїхали в сезон тюльпанів. Не можна сказати, що це просто натикані клумби, де попало, і чим побільше, тим краще. Тут відчувається робота ландшафтного дизайнера. Все зроблено зі смаком. І окрім квіток, є декілька бісідок, прикольний горбатий зіпер, а також безліч фотозон, які я вам покажу далі в відео. А також прикольно, що ви можете не тільки ходити по протоптаним або асфальтованим стежкам, а також по газону. Вам ніхто не забороняє цього робити. Вся зона відкрита, нема ніякої колючої проволоки і так далі. Можете навіть просто прийти з якимось покривалом, розстелитися і хавати бутерброди. Головне просто не смітити і прибирати за собою. На відео ви можете побачити, що людей просто капець як багато. Але завжди була можливість фотографуватися з квітами. Або на спеціальних фотозонах, де вам ніхто не заважав. Сотні людей робили фотографії в свої інстаграми, хтось знімав якісь там трансляції в TikTok. Були люди із професійними фотоапаратами, робили професійні фотосесії прямо там на місці. А хтось просто керував дроном і знімав всю цю красу з висоти пташиного польоту. Також ще здалеку я замітив чортове колесо, але до нього підійдемо пізніше. Також хочу додати, що Добропарк – це не тільки про тюльпани, а це й про сотні інших видів квіток, про які я навіть і не знаю. Просто так вийшло, що ми приїхали в сезон тюльпанів, але там є і інші сезони, і спеціальні івенти, якщо можна це так назвати. Про це все ви можете прочитати на їхній офіційній сторінці на Фейсбуці. Посилання, звичайно ж, буде в описі. Так про що ж це? Тут в будь-який сезон буде цікаво. Як тільки одні квіти відмирають, віддавши свою красу цьому світу, інші тільки збираються розцвітати. Тут, до речі, якась прикольна штука стояла, не знаю, що це, але пишіть в коментах. Також на території Добропарку у вас була можливість взяти в оренду електровелосипед. Але якщо ви туди завітали в перший раз, на мою думку, було б краще пройти весь маршрут на своїх двох. Ну а також для малих дітей там катався такий собі екскурсійний потяг. Але якщо чесно, я б і сам залюбки на ньому прокатався б.
До речі, підсняв щасливчиків, які купили білети на чортове колесо, і там, ну, трошки застряли, скажімо так. Тому що відключили електропостачання. Тут я підійшов до каруселі, ви просто придивіться на цю копію маленького Харлея. Да й зовсім подивіться, наскільки все гарно виглядає. Це була дійсно чудова, прекрасно деталізована дитяча карусель. До того моменту, поки її не денацифікували. Також, мабуть, з кожної точки цього квіткового раю можна замітити оце от мега-красивий будинок. Здавалось би, нічого надзвичайного, але він якийсь такий атмосферний. Можливо, це не тому, що це звичайний будинок. Це є спеціальна резиденція Доброчара. Щоб ви розуміли, люди не тільки сюди літом і весною приїжджають. Навіть зимою. Але точніше було б сказати, приїжджали. Тому що, мабуть, хтось припустив, що десь під Києвом серед квіток побудована нацистська база, і її також денацифікували. Ось, здається, на будівлі ви можете побачити плани по захопленню Росії. Але навіть після цього всього жаху, який там відбувався, Добропарк цвіте. Я вважаю, що цей парк є ще одним символом для України. А саме те, що після війни, всього того болю і жаху, Україна розцвіте, як ці тюльпани. І кожен російський окупант-підарас стане перегноєм. А ми всі, українці, будемо як ті квіти. Всім дуже дякую за перегляд.